Саме зараз військові, місцева влада та волонтери налагоджують у селищі життя, розміновують вулиці, розбирають завали, привозять гуманітарну допомогу. Місцеві, які були в окупації, потребують і психологічної допомоги. Люди хочуть, просто вони не відпускають, вони хочуть спілкування. Вони хочуть, щоб ти дав якусь їм надію, якусь позитивну новину. Вони ж були в повному інформаційному вакуумі. Вони не знають, що відбувається. Вони не знають, хто в Києві. Вони тим паче не я говорю, все, саме страшне вже позаду, чесно, да. Саме страшне позаду, вже буде краще. Буде краще, триматись день, два, три, і все це вже буде по-іншому. З перших днів вторгнення росіяни нещадно знищували містечко, розуміючи неможливість його довготривалої окупації. Всюди зруйновані будівлі, спалені автівки та військова техніка. Орки обстрілювали житло, вбивали, викрадали і катували мирних жителів, гвалтували жінок, винищували тварин, грабували будинки, мінували вулиці. З першого дня Гостомель був вже в окупації, тому люди стан просто психологічний, люди взагалі не розуміли, що відбувається. Бомбіжки ж були, заходили через Гостомель, бомбили аеродром Гостомель. На складність, тому що Гостомельський аеропорт, верніше аеродром, знаходиться, в принципі, там, від центру це там 3-4 кілометри, напевно. І весь акцент був по захвату саме аеродрому. Тому все, що відбувалося навколо аеродрому, це був суцільний кошмар. Суцільний кошмар. І справа в тому, що знов-таки цивільні були абсолютно до цього не готові.